Нашої з вами допомоги потребує 3-річний Давид. У хлопчика рідкісна хвороба. Необхідно терміново робити пересадження кісткового мозку. Будь-якої миті недуга може перейти в гостру лейкемію. На операцію потрібно 120 тисяч доларів. Частину коштів рідним Давида таки вдалося зібрати, але цього все одно замало. Зимній віршик, да? Зараз ми трошечки вийдемо. Ну, розказуй. Це чужок, надто закидки. У свої 3 роки Давид охоче вчить із мамою віршики і полюбляє гратися машинками. Але це лише вдома. До дитячого садочка він піти не може. Мама хлопчика розповідає, Давид народився здоровою дитиною, та в 1 рік і 10 місяців почалися проблеми зі здоров'ям. У нас піднялася температура, і на 11-й день ми вже були в Охматдиті, госпіталізовані, і вирізали нам перший лімфоузел. Рівно через місяць вирізали другий. Уже на той момент у нас були тромбоцити 60, при нормі 320. Нескінченні огляди, аналізи. Згодом Давиду зробили пункцію кісткового мозку. Виявилося, що у малюка рідкісна хвороба – мілодиспластичний синдром. Це зниження всіх показателів крові – гемоглобіна, тромбоцитів і лейкоцитів. Он периодически требует переливания крови заместительной и характеризуется еще диспоэзом костного мозга. Диспоэз – это нарушение функциональной способности костного мозга. Он не функционирует так, как у здорового человека. Двічі на тиждень Давид із мамою прямує до лікарні здавати аналізи. Якщо показники нижче норми, потрібно вливати препарати-замінники крові та тромбоконцентрат. Але це не лікує, а лише підтримує життя маленького Давида. Необхідно провести трансплантацію кісткового мозку, адже є ризик ускладнення. Це заболівання опасне тим, що великий процент того, що воно може трансформуватися в остру мілоїдну лікемію. Якщо воно трансформується, то час, яке сейчас у него есть, его не будет, ему надо будет перед трансплантацией еще проводить химиотерапию, после которой уже при достижении ремиссии проводить трансплантацию костного мозга. Лікувати хлопчика беруться за кордоном, але в деяких клініках це коштує $250 000. Турецька лікарня виставила рахунок у 120 тисяч. Батькам таку суму самотужки не зібрати, а часу обмаль. Нам уже давним-давно треба було це зробити, тому що ми живемо як на пороховій бочці. Рідні Давида вірять, завдяки допомозі небайдужих їхній малюк таки отримає шанс на життя. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, Олексій Шматов. Новини, телеканал Інтер. Допомогти одужати маленькому Давидові можете і ви. Всі реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua в рубриці «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.